Думала. Як скаже Іван Шаєвський, сумнівався цього разу навіть він. Були сумніви, тому що це специфічний проект. Той же холостяк, він вже заїжджений і ніякого плюса нікому не дасть. Ми певний час думали, а потім все ж таки вирішили, що так. Він до мене підходив і ну все, це маленький хлопчик, вони усі такі були там. Розумієш? Так. От тільки, як скаже Ксенія, в свого маленького хлопчика вона насправді закохалась швидко. Швидко з лівого боку там щось. Зашуршало з лівого боку. Ну так. Да. Ну, з приводу Саші, так. Уся наша країна говорила, фу, де? Ну, як ти могла обрати такого? А я не обирала. Це просто сталося. Ось раз, ось тут, і все. І ти не можеш нічого зробити. За цим гучним коханням вже котрий місяць спостерігає уся країна. Так. І ми разом з Сашою зробили дуже великий крок відразу після проєкту. Ми на п'ятий день почали разом жити. А ми сіли на лавку, і він мені сказав, мені дуже складно без тебе. Давай щось, як... Я просто, мені дуже ніяково якось тобі це запропонувати так рано, це, можливо, так не робиться. І ось я говори, так, давай, чому ні? Давай зробимо цей сміливий крок, давай зробимо разом. Вони встигли разом пережити ковідний карантин. Ми трошки прихворіли. Відпочити на екзотичних островах. Здається, у пари все чудово, але деякі нотки Ксенії все ж насторожують. Ми зустрілися для того, щоб зустрітись, для того, щоб кожен щось дав, чомусь навчив, щось пройти. Я не знаю, чи довго, чи недовго. В будь-якому разі зіркове життя Мішиної зараз б'є ключем. І тут, щоправда, є свої нюанси. На звичайне життя просто не лишається часу. У Ксюші інколи по півроку немає взагалі вихідних. Ось реально, зовсім. Їх немає. Я інколи, коли дивлюся на її графік, сам плачу. Тому що нема куди нічого вставити. Мені потрібен манікюр. Я кажу, манікюр в тебе буде за місяць. Не раніше. Ну або вночі. Це буквально, а не в переносному сенсі. За одну добу Мішина може вилетіти з Загреба. В той же день приїхати на озвучку нового серіалу для 1+1. Якщо намагаєшся мене ранити, в тебе не вийде. Далі інтерв'ю на радіо. На прості жіночі слабкості, ну тобто похід до косметолога, лишається не більше 20 хвилин. В мене є дні, коли я можу отримати таку релакс-терапію для себе. І зараз ми з Яною покажемо вам мою основну процедуру, да? Я думаю, що не одна, да? А зараз ми перейшли до наступного етапу світлотерапії, яка стимулює регенерацію шкіри, відновлює її та заспокоює. Це можна мене взагалі так просвітити усю, щоб я заспокоїлась. Що ж змушує Ксенію мчати у такому шаленому темпі? Платон – це один зі стимулів. Вона ж тримає усю сім'ю, утримує. Звісно, їй потрібно працювати. Чим більше вона не працює зараз, можливо, тим менше їй доведеться працювати в майбутньому. І ось такий ритм, здається, зовсім не лякає українську зірку. Вона звикла до публічності, уваги та жорстокого графіку. А ось про жорстокість справжню Мішина не наважувалась розповідати до цього ефіру українських сенсацій. Такий собі привіт з минулого від колишнього чоловіка, який не має більше сил тримати у собі. Ну що, молодий театр, в якому я прослужила 2 роки. Це такий дуже особливий момент мого життя.
Саме цей театр – місце, де в Ксенію вперше по-справжньому повірили у Києві. Вона влаштувала сюди на роботу вже після народження Платона, але ще до танців та холостячки. Я прийшла на такий іспит, на прослуховування, і мене взяли в цей театр. І потім в мене були вистави, мені здавалося, що я дуже погано граю, але якось так, знаєш, досвід, він постійно тобі, тебе формує, і ось ця сміливість, згодом вона прийшла. Але, на жаль, саме в цьому театрі сталася подія, яку Мішина готова вперше озвучити публічно. Я гадаю, що я повинна про це розказати, тільки тому, що це навіть зараз якась соціальна тема. Ось, і жінки повинні бути захищені, і вони мають жити тільки в любові та повазі. Що таке любов та повага, точно не знає колишній коханий зірки. Той самий, який знущався над нею ще під час вагітності. І що найстрашніше, після морального приниження він перейшов до фізичного насилля. Я не бачила його років 5, я не знаю скільки. І ось він намалювався. Через 5 років прийшов сюди, в цей театр. Він, напевно, якось дізнався, що я тут служу. І зробив ось таку ситуацію, я не знаю, ось таку маленьку виставу. Те, що Ксенія, як сильна жінка, називає виставою, насправді більше нагадує фільм жахів. Ось тут я дивилася, значить, виставу. Ось і до мене вірвався сюди мій колишній. Я мене за волосся випхав, мене сюди з балкону. Спустив він мене зі сходів. Ось я почала ось тут плакати, кричати, допоможіть мені, будь ласка. Він дуже обережно все робив, щоб в мене не було якихось там, я не знаю, за волосся тільки. Він почав кричати, де моя дитина, він був п'яний. Але тепер Ксенія розуміє, найстрашніше навіть не поведінка цього горе чоловіка, а байдужість тих, хто мав би його покарати. Я пішла до поліції. Поліція мені сказала, ну що ви зараз прийшли, ані вчора, немає на вас ніяких жодних слідів. І, на жаль, поки вам не відріжуть вуха чи руки, ми не можемо нічого зробити. Ось так. Українська суперзірка звертається до усіх жінок. Її меседж – терпіти чоловіче насильство, чи, як кажуть зараз, аб'юз – це точно не варіант для жінки, яка себе поважає. Жіноча природа, вона взагалі не створена для того, щоб відчувати такі моменти і відчувати такий біль. Такий страх. Це великий страх, коли ти стоїш і ти знаєш, що ти не можеш зробити нічого, тому що ти просто фізично слабкіша. Просто ти повинна мати сили піти і все. Просто піти. Саме це Ксенія і зробила. І жодного разу не пожалкувала. Моя дитина ніколи в мене не запитувала, де мій батько, чому в мене немає. Ніколи він не запитував. Він там говорить, а в мене є мама і бабушка, і дідусь, все. А якось він мені сказав, я хочу мати батька. Тоді якась така, знаєш, знаєш, так хочеться сказати, ну що ти, ну як це так, ось як це можливо? Але в його світі це можливо. Але біологічний батько її дитини раз по раз намагався про себе нагадати, навіть після побиття в театрі. Я колись зайшла у Фейсбук, давним-давно, і там така є вкладка, я про неї не знала, там не прочитані повідомлення. І я зайшла на його сторінку, і там навіть були коментарі Саша, його теж звали Саша, чи не звуть, я не знаю. Будь ласка, припинився, це вже третя дитина, яку ти залишаєш. Я бачила від нього багато куп повідомлень, якихось там звинувачень, образ. Ну, в мене яка фотосесія була, де я наче балерина, ти якась там балеринка нещасна, що ти мені не відповідаєш, де мій син. Фраза «Де мій син?», ну, тобто, хочеться посміятися і сказати. Ось, розумієш?
Я не знаю, може Ксенія Мішина так показувати чи ні, але просто це все не твоє. Мішина пережила невдалий шлюб. Як результат, скрутне становище, в якому суспільство вбачає ледь не фатальний штамп, нікому не потрібна розведена мати. Ми ж звикли до стереотипів, ось ці дурацькі стереотипи. Це складні етапи. І просто це треба було прийняти. Така, знаєш, сходинка така на мій Олімп. Тим більше, що Ксюша живе і працює не тільки для себе. Ця історія тільки для того, щоб в мене з'явився син. Мама та син часто сперечаються, але це ж такі приємні суперечки. Ми постійно з ним сперечаємось, як хто кого любить. Я тебе люблю до Луни. Ні, я тебе люблю до Марса, мамо. Ні, а я тебе люблю навколо всього Всесвіту. І в нас постійно це. І здається те, що Олександр Елерт ось так швидко знайшов спільну мову з синочком Мішиною. Платон, як тобі, гострі? Це просто таки стало запорукою кохання зіркової пари. І Ксенії тепер абсолютно байдуже, хто і що про них каже. Ви тільки подивіться на цю милоту. У нас заплив, хто довше протримається під водою. Отже, один, два, три. Коротше, хлопці один одному роблять татуювання. Саша, покажи свою татуху. А в нього буде Саня. Так що по пікніках у місті? Як тобі апельсиновий сік? Смачний. А ще Ксенія просто обожнює втілювати у життя мрії свого сина. Особливо на його дні народження. Цього разу на святкування були люб'язно запрошені і українські сенсації. Я розумію, що це не просто фільм, це буде дуже велика пам'ять саме для мене. Підготовка цього дня народження сина була для нашої героїні надзвичайною, адже тематикою для свого свята Платон обрав популярну комп'ютерну гру-стрілялку. Коли ми планували з ним його день народження, я спитала, скажи мені, яку б ти хотів тематику бачити, і він мені сказав, ось я хочу папк, щоб це був папк, там комп'ютерна гра така. Я говорю, Платон, але ж як це ми можемо зробити? Але любляча мама, звісно ж, зуміла втілити в життя мрію сина. Подивіться, військова форма та інші атрибути відомої комп'ютерної гри стали реальністю. Після 2-годинних ігор можна і перекусити. Турботлива матуся Мішина, звісно, тут як тут. Вибач, покажи мені. О, дивіться, який красивий в мене хлопчик. Ось так. Мама, з'їж! Ні, я... Спробуй! Ні, я не буду, дякую. Ні, я не буду. От тільки Платон, на відміну від мами, ексклюзивне інтерв'ю українським сенсаціям поки не збирається давати. Ви сьогодні нам подарували Лего, тож... Я пішов. Він пішов? Так, все, я пішов. А як ви взяли мені у мого сина? Це добре. Мішина для головного чоловіка свого життя готова не те, що комп'ютерну гру перенести в реальність, але й працювати без вихідних 24 години на добу. Пахати, пахати і ще раз пахати на різних знімальних майданчиках та у різних країнах. І здається, навіть мрії про Голлівуд чи Каннський кінофестиваль – це не так важливо для української зірки. Справжня Ксенія Мішина, здається, ніяка не селебріті, а перш за все – любляча мама.